На Дніпропетровщині упіймали вбивцю, який зґвалтував і задушив 13-річну школярку. Моторошний злочин був скоєний 2 тижні тому в селищі Миролюбівка П'ятихатського району. До вечора 5 липня неповнолітня Інна Дубовик вважалася безвісті зниклою. Родичі разом із поліцією не полишали надії знайти дівчинку живою. Однак цього не сталося. Місце, де серед лісу лежить прикидане гілками тіло жертви, після затримання правоохоронцям показав сам убивця. 24-річний рецидивіст зізнався. Того вечора разом із знайомою школяркою пиячив, потім були інтимні розваги, які закінчилися сваркою. Під час з'ясування стосунків колишній тюряжник схопив неповнолітню за горло і задушив. До кінця слідства підозрюваного триматимуть у СІЗО. Сам він раніше засуджений за майнові злочини, це крадіжки та угони автомобілів. Він затриманий в порядку статті 208, йому оголошено про підозру вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, йому загрожує довічне позбавлення.